Рекордна кількість кандидатів у президенти, найдорожча виборча кампанія та несподівані претенденти на головний пост країни. І ще низка відмінностей від попередньої кампанії 2014 року. А ось відомим українцям цьогорічні вибори запам'ятались також брудом, розчаруванням та побоюванням за майбутнє держави. Наша Олена Стецюк свідомо поспілкувалася про виборчі перегони з особистостями, не пов'язаними з політикою. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Травень 2014-го. Позачергові вибори президента. Україна уперше за роки незалежності відчула на собі, що таке військова агресія. Тодішній президент Янукович утік до Росії та покликав в Україну її війська. Північна сусідка анексувала Крим, нахабно вторглася на Донбас та тягнулася своїми щупальцями на інші південно-східні регіони України. Позаду – Революція Гідності та подвиг Небесної Сотні. Попереду – загроза повномасштабного вторгнення РФ. Тоді українці згуртувалися, очільника держави обрали вже у першому турі. Глядячи з сьогоднішнього 2019 року, розумію, що там не було альтернативи особливо народу, кого вибрати. Тоді дуже багато представників української влади, верхівка та Януковича, вона взагалі майже вся драпанула з країни, да? В основному в Росію, дехто втік в Ізраїль і, в принципі, деякий був політичний вакуум. Нині російська агресія триває вже 6-й рік. Та бажаючих очолити воюючу країну рекордна кількість – 39. Цьогоріч єдиного лідеру перегонів немає, а нинішній глава держави свою підтримку суттєво втратив. Режисер Ахтем Сейтаблаєв на власні очі бачив, як країна-агресорка загарбала його рідний Крим. Каже, ця виборча кампанія запам'яталася брудом. Переконаний, сьогодні як ніколи є загроза повернення під вплив Кремля. До виборів радить ставитися відповідально. Доволі велика кількість людей забула навіть, що таке війна. Вона її ніяк не чіпляє. Потім традиційні такі протестні настрої, да? Будь-яка влада. У мене таке відчуття, що навіть якщо Ісус Христос буде президентом України, до нього будуть багато питань. Але мені дуже дивно це чути від людей, яких війна взагалі ніяк не чіпляє, а вони чомусь втомилися від війни. Правозахисник та політв'язень радянських часів Мирослав Маринович каже, нинішні виборчі перегони його розчарували. Замість того, аби перейматися долею країни, кандидати влаштували боротьбу компроматів. Українці недостатньо усвідомлюють втручання країни-агресорки у вибори. Їхні емоції підігріває потужна машина російської пропаганди. За його словами, у 2014 році РФ робила ставку на військову агресію. Далі у хід пішла ще інформаційна. Ми починаємо бути схожими на козацьку таку демократію, яка емоційно кричить на Чорній Раді, хоче скинути свого гетьмана, зовсім не думаючи про те, що буде після цього. Але це ми стоїмо на порозі чергової руїни нашої державності. І якщо не закріпити здобутки останніх 5 років, кажуть активні громадяни, є загроза скотитися назад. Тому ці вибори чи не найважливіші за усю історію України. То я дуже побоююсь, що ми просто опинимось знову в Радянському Союзі. Загроза повернення під вплив Російської Федерації. Саме тому радять відповідальніше ставитися до обрання глави держави, а світу показати єдність українців. Попереду другий тур президентських перегонів. І про загрози мають пам'ятати як виборці, так і самі кандидати. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТR.